Ісус, ти найкращий друг. Час, коли моє серце плаче, я до тебе молитві йду. Ти поможеш мені відпасти, я душі спокій тобі. Не так ті безбожні, вони як голова, що вітер її розбиває. Ось тому не стоять безбожні на суді. Я дякую за те, що чуєш, ти поміч поєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Це було начало Божого сіння. Дорогие мои, живые существа с душами. И вот что после этого? Грех материализовался во всех живых существах. Мы все знаем, что горючий материал. Бог осудил и судит грех. Но он видит, что мы одно целое с грехом, который он должен уничтожить. Чтобы разрешить проблему нашего греха, проблему нашей сущности, сама наша жизнь должна быть разрешена. И Спаситель любимый, послане на добро, на наше спасіння. Але ви знаєте, сам Христос, він казав, що каже, много тих, хто покликаний, але мало вибраних. Бог посилав пророків, не слухали. І тоді Бог посилає свого Сина, Ісуса Христа. Боже Слово живе тому, що воно дає життя. Воно як Слово Боже ще живе тому, що воно, знаєте, скільки люди його не намагалися знищити. Слово Боже, воно діяльне, духовний, яким ви можете здолати всі нападки диявола. Меч духовний. Автор каже, Боже Слово, воно проникає до суглобів і мозків, розділяє їх. Дякуємо тобі, Батько Небесний, ми славимо Твоє святе ім'я, від якого ми народжуємося, від якого приходить віра наша. Славимо Тебе, поклоняємося Тобі. Слава, честь і подяка нехай завжди буде в нашому житті Тобі, єдиному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Всіх був розп'ятий за наші провини, за мучениця. Сатана прийшов у Юду, званого Іскаріота, одного з 12. А якщо Юду не пропускає сатану себе, сатана не може вийти. Спасибо, Господь, що ти нас привів на це місце, могли слухати Слово Твоє. Торкнувся мого серця, коли Господь через брата Валеру повідомив, що про те, що Боже Слово, воно живе, воно діяльне, воно як сканер просвічує наш від голови до ног повністю. З Глибокого Солотина та сусідніх сіл. Ми маємо всі зміцнення духовного і фізичного життя. Тільки в Господі Ісусі Христі, Господь, ми тільки тебе побачимо. Ибо Твое царство и сила, и слава навеки. Аминь.